приїхали, щоб показати роботу волонтерів. Сьогодні виникало багато питань на сесії під час розгляду питання про допомогу волонтерським організаціям. До речі, модернізація цієї машини, десь повна модернізація цієї машини, яку робило підприємство «Вепр», допомагали багато волонтерів, повністю вона десь обійшлася в 250 тисяч гривень. З міської казни ми вже змушені були попросити кошти. Сьогодні буде розглядатися питання про виділення коштів у сумі близько 25 тисяч гривень. Я думаю, що сьогодні міська рада підтримає це виділення бронескла і тент. Ми надіємося, що депутати сьогодні приймуть позитивне рішення, виділять ці кошти, і якщо ми по плану плануємо десь в суботу-неділю цю машину вже відігнати в Авдіївку, бойові дії, я думаю, вона не одному нашому солдату спасе життя.